Моє вітання, глядачі. Останній город з картопелькою. В принципі, в цьому році тут максимальна кількість посаджена. Думаю, тільки там декілька рядочків. Все сюди привезли. Ну і, звісно, на мою пам'ять я не помню, щоб останніми роками ми тут сіяли чи садили картоплю без дощу. Ну і сьогодні його не було, тільки тоді, коли ми вже зібралися і повивозили на даний город картоплю. Ну а потім він почав накрапати потихесеньку, ну і ставити камеру, знімати повністю все, що в нас тут відбувалося. Вже я не став, тому що замоче. Якщо ще дах для роби для камери, то коли ж тоді було б садити картоплю? А так як вже моросило, відповідно садили швидко, хоч і пішло в нас 3 години, якщо не помиляюсь, десь так 3, трошечки може більше. За один раз не вийшло забрати картоплю, чому? Тому що везли адаптер, пристосування для садіння картоплі, ну і відповідно накидали ящиків з картопелькою. Ну і другий раз я з'їздив, добрав вже ту картоплю, яка залишилась вдома. Півгородами тут посадили белороси і решта герба, і там ще ранні сорти. Відповідно, побачимо, що у нас вийде. Розвантажили картоплю, причепив я агрегат свій для посадки картоплі. Ну і, звісно, почали садити, але дощ накрапав. Ну, встигли. Посадили практично останні 2-3 рядочки. Це вже відчувався, що дощ капає. Ну оце, власне, ми покаталися на адаптері, нарили сушничком рядочки, покидали туди картопельку. Вийшло десь у нас це ось так. Коли йшов дощ, земля, навіть коли поїхали, то вона не намокла, тобто грязі не було. Грунт був сухий, якраз нам на руку. Так, звісно, одяг понамокав. Це щось таке. Крапало на все. Звісно, наперед ми не могли здогадатися чи знати, що дощ буде невеликий, відповідно спішили. Посадили відносно рівно, в деяких місцях тільки в нас викривлення було, тому що мотоблок в ями спливав. Не вистачило ще одного відеречка картоплі, пізніше посадили. З картоплею, скажімо так, з посадки картоплі ми вже закінчили.
Так що тепер уже чекаємо, доки пойде рости бур'ян, полізе картопля, колорад за неї, ну і так далі. Процеси вже будуть трішечки другі. З краю, зверху, знизу по метру у мене залишилась оброблена землі для того, щоб можна було розвертатися. Ну а так, в принципі, нормально. Ну оце і все. На все добре. Спілкуємося.